Ну, і Дональд Трамп знову відзначився. Скандальний політик заявив, що може завершити війну в Україні ще до того, як підійде до дверей овального кабінету. Якщо, звісно, отримає перемогу в праймеріс. Нова обіцянка прозвучала перед виборцями в Нью-Джерсі. Трамп не вперше насправді нагадаю, дає такі обіцянки закінчити війну в Україні. Він доволі часто спекулює цією темою, аби набрати балів перед своїми виборцями.